Час спорту на СІТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Перша в історії збірна України з футболу зіграє 3 поспіль поєдинки проти 3 останніх чемпіонів світу – Франції, Німеччини та Іспанії. На черзі перші чинні чемпіони – французи. Товариський матч відбудеться завтра на паризькому Стад де Франс. Напередодні команда Андрія Шевченка прибула до Парижа і провела тренування. Через спалах коронавірусу в Шахтарі та самоізоляцію всіх гравців донечан наставнику терміново довелося довикликати воротаря Паньків, а також Шепелєва, Безуса та Коноплю. Аби уникнути нових випадків зараження, гравці збірної мешкають в окремих корпусах готелю, активно проводяться тестування на вірус, а маски дозволяється знімати лише безпосередньо на тренуванні та під час їди. Сьогодні збірна України проведе тренування на Стад де Франс, а Шевченко дасть прес-конференцію. Після поєдинку з французами в суботу в Києві на НСК Олімпійській Україна вже в Лізі Націй прийматиме збірну Німеччини. На гру цієї ночі стартував онлайн-продаж квитків. Варто поквапитися, адже головну арену можна буде заповнити не більше, як на 30%, а це приблизно 20 тисяч. Перед поєдинком з Україною підопічні Йоахіма Льова завтра в Кельні розімнуться у контрольному матчі зі збірною Туреччини. До складу Бундестім повернулися 4 гравці Баварії – Нойер, Кіміх, Горецька та Гнабрі, а також 2 футболісти Лейпцига – Клостерман та Хальстенберг. Втім, на цю шістку Льов розраховує вже виключно в матчах проти України та Іспанії. Також у німців через травми не зіграють Сане та Керер, а Гюндоган досі лікується від коронавірусу. Нагадаю, у 2 турах Ліги Націй Німеччина поки не здобувала перемог нічиї проти Іспанії та Швейцарії. В суботу на НСК Олімпійській фаворитами вважають Бундестім. Ймовірність перемоги команди Йоахіма Льова 58% проти 18% у збірної України. Наші шанси на нічию також незначні – 24%. В іншому матчі нашої 4-ї групи Іспанія спробує закріпити лідерство в домашньому поєдинку проти Швейцарії. Спонсор показу «Парімач.UA» грають вони – перемагаєш ти. Генеральну репетицію перед 2 найближчими поєдинками Ліги Націй проти Швейцарії та України іспанці також проведуть не аби з ким, а з чинним переможцем цього турніру – збірною Португалії. Ще один представник нашої групи в Лізі Націй – Швейцарія – завтра зіграє спаринг з хорватською збірною. А ось наші суперники на Євро – Нідерланди – обрали собі опонента не з Європи, команду Мексики. Це буде дебютний поєдинок на чолі помаранчевих для Франка Дебура. Зарубу.